Знаєте, жах, що диригенти довго живуть. Знаєте чому? Тому що вони диригують, да, постійно роблять вправу. Так от, продовжуючи цей жарт, можна сказати, що викладачі, лектори також довго живуть, тому що вони стоять і швидко витирають дошку. Тому що приїхали 6-5. Застосування. Визначників. А ще подекуючи, що раніше, ну там десь до революції і так далі, ну були в школі вчителі, ну і так само в університетах викладачі, да, і у них були асистенти. Так от подекують, що роль асистентів тоді якраз і була в тому, щоб витирати дошку викладача. Він написав, все, вони підбігли, швидко витерли. Так, хорошо, застосування визначників. Так, поїхали. Теорема 93. Теорема 93. Теорема 93. Квадратна матриця А є невиродженою тоді і лише тоді, коли її визначник відмінний від нуля. Да? Тобто є невираженою тоді і лише тоді, коли вона не особлива. Так? Наш матриця А квадратна, вона є невиродженою тоді і лише тоді, коли вона не особлива. Тоді і лише тоді, коли вона не особлива. Квадратна матриця є невиродженою тоді і лише тоді, коли вона не особлива. Ну, насправді, знову ж таки, ми опосередковано це твердження вже доводили. Воно у нас було як наслідок, коли ми розглядали ранг матриці. Да? І доводили ми опосередковано яким чином? Що квадратна матриця А має обернену тоді лише тоді, коли перший пункт, коли вона є не особливо, це ми доводили ще давно колись, то, да? І в кінці семестру, коли ми розглядали ранг матриці, ми доводили, що матриця А має обернену тоді і лише тоді, коли вона не виражена. Да? Наші, от поєднання цих тоді і лише тоді вам дає теорему. Ну, можна доводити цю теорему, то ми доводили опосередковано, можна безпосередньо її довести. Доведення. Доведення. Значить, якщо необхідність. Необхідність. Ми, необхідність зліво направо. Значить, нехай матриця А не вироджена, а ми маємо довести, що визначник її рівний нулю. Так? Точніше, а визначник не рівний. Припустимо, нехай, що визначник матриці А все ж таки рівний нулю. Тоді розглянемо матрицю А. У нас є твердження, що шляхом елементарних перетворень над рядками та над стовпчиками матриці А, ми можемо звести цю матрицю А до якої матриці? До канонічної. Так? Канонічна матриця – це яка? Це коли у вас по головній діагоналі йде декілька одиниць, а всі решта елементи – нулі. Так? Ну, тобто, коли вона має двочний вид, одинична матриця і нульові. Правильно? То давайте напишу є 0, 0, 0. Коли немає, її можна звести до такого виду. Але оскільки матриця у нас яка не виражена, то канонічна матриця перетворюється на що? На одиничну. Правильно? Оскільки матриця не виражена, то канонічна перетворюється на одиничну. Але що тоді? Що тоді? Тоді визначник матриці А дорівнює чому? Тепер дивіться, як елементарні перетворення впливають на визначник. Перше елементарне перетворення змінює знак. Друге елементарне перетворення, ну давайте його пригадаємо, це що таке? Це множення... Щось і додати. І додавання до... Друге. Множення на... Скаляри. Нуля.
не договорюєте. Відмінний від нуля. Обов'язково відмінний від нуля. Да? Тобто, дивіться, що у вас виходить? Третє елементарне перетворення визначних не змінює. Тобто, якщо ви виконуєте елементарне перетворення якесь, то у вас максимум, що може статися з визначником, перед ним з'явиться якийсь множник. Причому цей множник буде відмінний від нуля. Це буде мінус одиниця при першому елементарному перетворенні. І при другому елементарному перетворенні з'явиться якесь лямбда, яке буде відмінне від нуля. Тому що ми виконуємо друге елементарне перетворення, там за умовою має бути відмінне від нуля. Да? Значить, врешті-решт, що у вас виходить? У вас визначник матриця змінився яким чином? З'явиться якийсь множник, який буде добутком усіх тих множників. Так? І на визначник кінцевої матриці. Да, це буде визначник матриці є. Але визначник матриці є дорівнює чому? Одиниці. Одиниці. Значить, це дорівнює чому? Це дорівнює ню, а визначник матриці А дорівнює нулю. Значить, звідси впливає, що ню дорівнює нулю. А ми щойно з'ясували, що ню нулю дорівнювати не може. Значить, прийшли до чого? До суперечності. Значить, наше припущення про те, що визначник матриці А дорівнює нулю, є хибним, а вірне протилежне до нього. Достатність. Значить, достатність – це ми рухаємося справа наліво. Значить, ми маємо довести, що матриця А є невиродженою. Припустимо, що вона є вироджена. Що це означає? Це означає, що її ранг не дорівнює n. Але якщо він не дорівнює n, то він може бути лише яким? Меншим за n. Правильно? Більшим за n він бути не може. Значить, нехай ранг матриці А менший за n. Що таке ранг матриці А? Це її рядковий або стовпцевий ранг. Да? Ну, давайте, наприклад, про стовпчики. Це означає, що у вас лінійно незалежних векторів буде менше, векторів стовпчиків буде менше, ніж n. Так? А, і вони будуть утворювати бази, це максимальна кількість, а решта векторів стовпчиків будуть через нього лінійно виражатися. А як це вплине на визначник? Визначник буде рівний нулю за властивістю 5. Да? Значить, якщо ранг А менше за n, тоді отримаємо, що визначник матриці А рівня нулю, і прийшли до суперечності з тим, з умови, що у нас все ж таки за умовою визначник матриці А який? Відмінний від нуля. Звідси з доведення одразу випливає наслідок 16. Наслідок 16. Визначник дорівнює нулю. Визначник матриці А дорівнює нулю. Тоді і лише тоді. Визначник матриці А дорівнює нулю. Тоді і лише тоді, коли деякий його рядок є лінійною комбінацією, ну або деякий стовпчик. Да? Коли деякий його рядок є лінійною комбінацією інших рядків. Да? Коли існує рядок, який є лінійною комбінацією інших рядків. Ну, так само ми з вами говорили, що у вас є один дозволяє все переформулювати також і для стовпчиків. Наш визначник матриці А дорівнює нулю тоді і лише тоді, коли деякий рядок є лінійною комбінацією інших рядків. Доведення. Значить, ну насправді тут доведення нема чого доводити, необхідність. Якщо визначник дорівнює нулю, то існує рядок, який є лінійною комбінацією інших рядків. Припустимо, що це не так. Значить, такого рядка, який є лінійною комбінацією інших рядків, немає, значить, усі рядки утворюють яку? Лінійно незалежну систему векторів, а значить вони будуть чим? Базисом, а значить ранг матриці буде дорівнювати n, а за теоремою 93, якщо ранг матриці А дорівнює n, то визначник відмінний від нуля. Прийшли до чого? До суперечності. Так? Зрозуміло, це просто переформулювання доведення, да? Я би сказав так. А достатність це якраз і що таке?
А це є властивість 5. Якщо деякі рядок є лінійна комбінація інших рядків, то ми доводили, що визначник дорівнює нулю. Да? Наша достатність – це не що інше переформулювання властивості 5. Наслідок 17. Наслідок 17. Система лінійних однорідних рівнянь розмірності n на n, ми її можемо виписати а, 0. Система лінійних однорідних рівнянь розмірності n на n, а, 0. Наше, нагадуємо, вона є якою? Кожна система лінійних однорідних рівнянь, вона є точно сумісною. Да? Чому? Тому що вона має хоча б один розв'язок нульовий. Да? Наші відносно нульової системи, відносно системи лінійних однорідних рівнянь, у нас залишається відкритим питання про те, є вона визначеною чи не визначеною. Да? Так от, система лінійних однорідних рівнянь є визначеною розмірності n, є визначеною, тобто має лише нульовий розв'язок, або немає ненульових розв'язків. Так? Це все одне і те ж саме. Вона є визначеною, тобто має лише нульовий розв'язок, або немає ненульових розв'язків, тоді і лише тоді, коли визначник матриці А відмінний від нуля. Наша система лінійних однорідних рівнянь на розмірності НН є визначеною, тоді лише тоді, коли визначник відмінний від нуля. Ну і все те ж саме, вона є невизначеною. Тобто, що означає невизначено? Має не нульові розв'язки, да? Коли тоді лише тоді, коли визначник рівний нулю. Ми будемо користуватися як тим, що записали, так і тим, що записали, проговорили. Доведення. Доведення випливає з теореми 93 і теореми Кронекера-Капеллі. Нагадуємо теорему Кронекера-Капеллі. Сумісна система є визначеною коли? Тоді і лише тоді, коли ранг її матриці дорівнює рангу розширеної матриці, а у вас ранг є однаковий, да? Тому що додався лише нульовий стовпчик. І коли це все дорівнює кількості невідомо. Да? А що це означає? Що система є визначеною тоді і лише тоді, коли ранг матриці А дорівнює кількості невідомих. А за теорему 93 це буде коли? Тоді і лише тоді, коли визначник відмінний від нуля. Все? Зрозуміло? Так, це все дуже добре, чудово. Поїхали далі. Нехай задамо систему лінійних рівнянь розмірності n на n. Значить, я її випишу. Значить, a11, x1, плюс a12, x2, плюс і так далі, плюс a1, xn дорівнює b1. A21 X1 плюс A22 X2 плюс і так далі плюс A2N XN дорівнює B2 ну і так далі, A1 X1 плюс AN2 X2 плюс і так далі плюс AMN XN дорівнює BN. Да? Нащось у нас система, яку ми можемо позначити через зірочок. Аж така у нас система, яку ми позначимо через зірочок. Значить, сторочено її можна подати в якому вигляді? Матриця А, ну, вигляді розширеної матриці, і матриця Б. Да? Стовпчик вільних членів. Ну і можна одразу ввести позначення. Яке позначення? Що АЖ це матриця, яка отримана з матриці А шляхом заміни G того стовпчика на стовпчик вільних членів. Да? Матриця AG це матриця, яка отримана з матриці А
шляхом заміни житого стовпчика на стовпчик вільних шляхів. Ну якось ось так. Ну, це умовно словами просто запишіть. Матриця жита – це матриця, яка отримується з матриці А шляхом заміни житого стовпчика на стовпчик вільних шляхів. І тепер ми поговоримо про що? Правильно, про теорему Крамера, яку ми вже розглядали все для часткових випадків, а саме для яких випадків? 2 на 2, 3 на 3, да? Ми говорили про 2 на 2 і 3 на 3. Так, теорема. Теорема 94. Крамера. Теорема 94 Крамера. Наша система лінійних рівнянь. Система лінійних рівнянь зірочка. Є сумісною і визначеною, тобто має єдиний розв'язок. Значить, є сумісною і визначеною. Є сумісною і визначеною. Тоді і лише тоді. Тоді і лише тоді. Наша система лінійних рівнянь зірочка є сумісною і визначеною. Тоді і лише тоді, коли визначник цієї матриці, який відмінний від нуля. При цьому, значить, якщо система лінійних рівнянь зірочка є сумісною, якщо система лінійних рівнянь зірочка є сумісною і визначеною, то тоді усі розв'язки, значить, якщо система лінійних рівнянь має єдиний розв'язок, то він шукається за формулами Крамера. А саме, які формули? Х-жите дорівнює визначник матриці А-жите поділити на визначник матриці А. Да, бо в наших позначеннях старих це дельта G поділити на дельта. Правильно? В наших старих позначеннях дельта G поділити на дельта. Доведення. Наше, знову ж таки, у нас дві частини. Необхідність і достатність. Необхідність зліва направо. Значить, пригадаємо теорему про накладання розв'язків. Про що вона говорить? Що якщо деяка сумісна система лінійних рівнянь, точніше так, усі розв'язки сумісної системи лінійних рівнянь можна подати у вигляді деякий частковий розв'язок цієї системи лінійних рівнянь плюс загальний розв'язок відповідної системи лінійних однорідних рівнянь. Так? Плюс загальний розв'язок, тобто плюс усі розв'язки системи лінійних однорідних рівнянь. Це ви отримуєте усі розв'язки системи лінійних рівнянь. Так от, що з цієї теореми нас цікавить? Цієї теореми нас цікавить ось що для доведення необхідності. Якщо система лінійних однорідних рівнянь сумісна, то вона по факту має стільки розв'язків, скільки розв'язків має відповідна система лінійних однорідних рівнянь. Якщо система лінійних рівнянь є визначеною, тобто має єдиний розв'язок, то відповідна система лінійних однорідних рівнянь також має єдиний розв'язок, вона також буде якою визначеною. А за наслідком 17 визначник тоді буде який? Відмінний від нуля. А він визначник, що система лінійних рівнянь, що відповідна система лінійних однорідних рівнянь, це один і той же. Да? Наша необхідність доведена. Так? Бачите, вочевидь, що визначник матриці А буде який відмінний від нуля. Тепер, що ще треба довести? Що якщо вона визначена, то усі розв'язки шукаються от за формулами Крамера. Усі розв'язки шукаються за формулами Крамера. Яким чином? Знову ж таки, легко і просто. Ну, наприклад, х перший зрівнює чому? Перший рядок множимо на А1,1, на алгебраїчне доповнення елемента А1,1. Другий рядок множимо на алгебраїчне доповнення елемента А2,1. І так далі. N-й рядок множимо на алгебраїчне доповнення елемента АН1. Правильно?
Тепер шукаємо суму. І що у вас тоді виходить? Дивіться, коефіцієнт біля х1 буде який? Це буде що таке? Це за теоремою 90 якраз буде визначник матриці А. Побачили? За теоремою 90 про розклад визначника, це ви по суті розкладаєте визначник матриця з елементами першого стовпчика. А за теоремою 91 коефіцієнти біля х2, біля х3 і так далі, біля xn будуть рівні чому нулю? Тому що ви алгебраїчне доповнення першого стовпчика множите на елементи іншого стовпчика. І в сумі вони будуть давати 0. От ваша теорема 90 і 91 діє, так? Значить, очевидно, що ця формула також буде виконуватися. Правильно? Ну ви отримаєте, що ви отримаєте? Так як ми робили її в попередньому семестрі. Ви отримаєте, що дельта на х перша буде дорівнювати дельта перша, а звідси буде випливати, оскільки дельта відмінна від нуля, що х перша шукається за формою. Є питання з цього приводу? Немає. І достатність. Достатність. Достатність також використовує теорему про накладання розв'язку. Наше дивіться, що у вас виходить? Якщо визначник матриці А, який? Це у мене крапочка. Це, що? Це просто крапочка. А ж якщо визначник матриці А відмінний від нуля, то за наслідком 17 відповідна система лінійних однорідних рівнянь є визначеною. Так? А за теорему про накладання розв'язків, це що означає? Що система лінійних рівнянь може мати не більше одного розв'язку. Тобто, якщо вона визначена, то вона має один розв'язок, якщо вона, точніше, якщо вона сумісна, вона має один розв'язок, якщо вона не сумісна, то вона розв'язків не має. Правильно? Тобто, якщо визначник матриці А відмінний від нуля, то сама система або має єдиний розв'язок, або розв'язків немає. Але вона має розв'язок, і ми його маємо пред'явити. А що це за розв'язок? А це оцей розв'язок, який шукається за оцими формулами. Єдине, що вам залишається вдома для самостійного працювання, це довести, що коли ви підставляєте цей розв'язок в кожне з цих рівнянь, що ви отримаєте правильну тотожну відповідь. Ну, розв'язується насправді дуже легко і просто. Вам треба просто, знову ж таки, оці визначники матриць АЖ та кожен з них розкласти за ЖІТим стовпчиком, відповідно. Тоді ви розкриваєте дужки, воно там у вас все скорочується, і ви отримаєте, врешті-решт, відповідь ваших БІ. Ну, тобто, це, от чесно, сьогодні перед парою сів сам, подивився. Ось у мене навіть є записи на камеру, показую, що я чесно сам все проробив. Все нормально, все виходить, тому я чесно залишаю вам на вашу відповідь. Добре, поїхали далі. Теорема 95. Теорема 95. Теорема 95. Надзвичайно цікава, гарна і корисна теорема. Визначник добутку двох квадратних матриць n-го порядку дорівнює добутку визначників цих матриць. Ми вже нею користувалися, да, а тепер доведемо, що вона дійсно має місце. Значить, визначник добутку двох матриць порядку n дорівнює добутку визначників цих матриць. Визначник добутку двох квадратних матриць одного порядку дорівнює добутку визначників. Доведення. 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 І так, нехай матриця А складається з елементів А і Ж, матриця Б складається з елементів Б і Ж, а добуток А на Б, це буде матриця С, яка буде складатися з елементів С і Ж. Ну, доводити ми будемо не зліва направо, а справа наліво.
Тоді в визначних матриці А помножити на визначних матриці Б буде дорівнювати. А тепер пригадаємо теорему 92. Значить, цей добуток визначників, ми ці матриці можемо розмістити в квазі-трикутну матрицю. Да? Тобто ми можемо написати, оце матриця А, отут матриця Б, тут буде стояти у нас нульова матриця. Так, єдине що, ну ладно, хорошо, хай буде так написано зараз. А ось тут, на місці, ось цьому кутку, ми розмістимо матрицю протилежно до одиничної, тобто матрицю мінус Є. Мінус Є. Ну, оскільки матриці А і Б у вас однакової розмірності, оскільки матриці А і Б у вас однакової розмірності, то все у вас чудово. Да? Кожен з цих блоків має розмірність n. І тепер дивіться, це дорівнює чому? От розпишу тепер в загальному вигляді. Це буде А1,1 на А1,2 і так далі на А1,n. 0, 0 і так далі 0. А2,1, А2,2 і так далі А2,n. 0, 0 і так далі 0. І так далі. АН1, АН2 і так далі, АНН, 0, 0 і так далі, 0. Тепер далі йде мінус одиниця, 0 і так далі, 0. Тут іде скільки? Б1, 1, Б1, 2 і так далі, Б1, Н. Далі 0, мінус 1 і так далі, 0. Б2, 1, Б2, 2 і так далі, Б2, Н. І так далі буде 0, 0 і так далі, мінус 1, Б, Н1, Б, Н2 і так далі, Б, Н, Н. Ось таким чином. Побачили, так? Да? А тепер. Я хочу подати оцей визначник ось в такому вигляді, щоб у мене ось тут стояла нульова матриця. Тут матриця мінус Є, а тут буде матриця Б. Не подобається мені матриця АА там, де вона стоїть. Вона там погана. Я хочу зробити там нуль. Як мені це зробити? Я маю, дивіться, що зробити? N плюс перший рядок, так? Помножити на скільки? На А1,1, на А1,1 і додати до першого рядка. Правильно? Тоді я позбудуся від якого елемента? А1,1. А визначник при цьому не зміниться. Тобто я можу тут сміливо ставити знак дорівнювання. Так? І без усіляких застережень. Тепер позбутися хочу від елемента А1,2. Для цього я що роблю? Другий, точніше, n плюс другий рядок множу на А1,2 і також додаю до першого. Так? І так далі. Хочу позбутися від елемента А1,n. Значить, я n плюс n, це рядок, да? Значить, а множу на елемент а 1 n і додаю до першого рядка. Правильно? Таким чином я позбуваюся від першого рядка матриці А. Для того, щоб мені позбутися від другого рядка матриці А, що я маю зробити? Так само, n плюс перший рядок я маю помножити на А2,1 і додати вже куди? До другого рядка. N плюс другий рядок помножити на А2,2 і додати до другого рядка і так далі.
І n плюс n ряду помножити на a 2n додати до другого рядка. Правильно? І я так буду робити, я зроблю нулі. Зрозуміло? Все логічно. Ви просто множите там, де у вас мінус одиниця, множите на відповідний елемент і додаєте. Так? А тепер дивіться, а що в мене буде на місці нуля? Це ж безнаказано не проходить, так? Якщо я там роблю нуль, то якщо щось в одному місці відніметься, то в іншому місці додасться, так? А що буде на місці цього? А тепер дивіться. Які у мене будуть елементи? Ось на цьому місці, які у мене буде елемент? BA11 помножити на B11 плюс A12 помножити на B21, правильно? І плюс A1N помножити на BN1. Правильно? Тобто що я зробив? Я перший рядок матриці А помножу на перший стовпчик матриці B. Да, от на цьому місці у мене буде який рядок? Це буде перший рядок матриці А помножити на другий стовпчик матриці Б. Так що в мене тут буде стояти? Матриця С, правильно. Тут у мене буде стояти матриця С. Але це не квазітрикутний вигляд. Я не вмію обчислювати визначник цієї матриці. Що мені слід зробити? Поміняти місцями. Причому я? По стовпцям. Перший стовпчик міняє місцями з n плюс першим, другий стовпчик міняє місцями з n плюс другим і так далі. Значить, скільки я зроблю таких замін? N замін, правильно? І отримую, що це b 0 мінус e, правильно? А тепер це дорівнює чому? Це... Наше дорівнює мінус одиниця, степені n залишається. Це у нас квазітрикутний вигляд. Наше це буде визначник матриці С на визначник матриці мінус є. Матриця мінус є це трикутна матриця, значить вона дорівнює добутку елементів по головній діагоналі. Да? Значить, це дорівнює мінус одиниця степені n на визначник матриці С і помножити на що? На мінус одиницю в степені n. Це вже дорівнює визначнику матриці С, що й треба було довести. Що й треба було довести. Так, народ, сидимо, працюємо, тому що от, якщо ви хочете, ну, кінець, ну, вибачайте, така ваша доля. Така ваша доля, нікуди вам від неї не подітися. Вже ціна вашої долі те, що ви насправді маєте, ну от я розповідаю все дуже детально, не так детально, як усім іншим. І ну коротше, ви свої отримали. Так, теорема 96. Значить, якщо квадратна матриця А порядку n є невиродженою, читай якою за теорему 93 неособливою, так? То обернена до неї обчислюється за формулою. А ж якщо визначник матриці А відмінний від нуля, то тоді А мінус першому дорівнює чому? Одиниці на визначник матриці А і на матрицю складено з алгебраїчних доповнень до ну, коротше, А2,1, А2,2, А2,1, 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 А2,1. Ось так, так? Обернена матриця. Наше доводиться, яким чином це вам на самостійний відкуп за теоремами 90 і 91. Рядки множите на стовпчик і отримуєте за теоремою 90 визначний, а за теоремою 91 – 0. Ну, я думаю, це дуже легка вправа. Просто, що ми не можемо про це не сказати, зафіксувати.
Значить, доведення проводиться безпосередньою перевіркою з урахуванням теорем 90 та 91. Так написано в електронному конспекті, я навіть нічого змінювати там не збираюся. Так, я можу тут витерти оце, цю формулу. Ну, вона відома, я витираю, просто мені треба місце, щоб більше не витирати, ніж щоб це не витирати, я витру краще ось тут. Значить, це теорема для пошуку А-1.